34 кримінальних провадження щодо колабораціонізму зареєстрували на Закарпатті з початку повномасштабної війни. Станом на сьогодні до суду скерували 6 обвинувальних актів. З 24 лютого цього року на Закарпатті до суду вже було скеровано 6 обвинувальних актів щодо осіб, дії яких містили ознаки колабораційної діяльності і були кваліфіковані за статтею 111 прим. Кримінального кодексу України. Було встановлено факти, коли ці обвинувачені публічно заперечували здійснення збройної агресії Росії проти України, або ж підтримували дії ворога, чи здійснювали певну інформаційну діяльність у співпраці з державою-агресором. Фігуранти справ у переважній більшості є мешканцями Закарпаття, проте серед них є уродженці інших держав, зокрема Росії. Усі вони мають український паспорт та тривалий термін проживають в Україні. Маємо перший вирок за колабораціонізм в області. Його одержав мешканець Берегова. У суді прокурор Берегівської окружної прокуратури довів вину чоловіка і надав підтвердження того, що закарпатець через соцмережу, яка, до речі, заборонена в Україні, поширював дописи, які спрямовані на здійснення збройної агресії і публічно закликав до підтримки рішення або дій військовослужбовців Російської Федерації. У судовому засіданні чоловік свою вину визнав, інкриміновано йому кримінальний проступок, тобто частину першу статті 111 прим. Кримінального кодексу. Покарання, яке йому призначили, це позбавлення права обіймати певні посади в органах державної влади, державного управління, місцевого самоврядування або ж надання публічних послуг на строк 10 років. Ужгородська окружна прокуратура також скерувала до суду провадження щодо колабораційної діяльності. Також в поточному місяці до суду було скеровано провадження стосовно мешканця Ужгородського району. Його скерувала Ужгородська окружна прокуратура. І встановлено у ході дізнання, що цей чоловік відкрито демонстрував заклики на підтримку дій військових держави-агресора, а також поширював контент із зображенням символіки, яку використовують військовослужбовці РФ. Розгляд провадження подальше здійснюватиме Ужгородський міськрайонний суд. Деяких громадян підозрюють у вчиненні правопорушень за кількома статтями Кримінального кодексу. Маємо випадки колабораціонізму, зафіксовані і в Воловці. Там обвинуваченого правоохоронці викрили не тільки на таких діях, а й на незаконному придбанні і зберіганні патронів, а також бойової гвинтівки. До того ж, встановили, що у травні цього року чоловік, перебуваючи в публічному місці, закликав громадян до підтримки рішень і дій Російської Федерації. Наразі провадження також перебуває на розгляді суду у Воловці, і публічне обвинувачення там підтримують прокурори Воловецького відділу Мукачівської окружної прокуратури. Варто також зауважити, що ті факти колабораціонізму, які фіксуємо безпосередньо в області, всі вони кваліфікуються чи то за частиною першої, чи за частиною другої статті 111 прим. І є кримінальними проступками, тобто такими діями, за які не передбачене покарання у виді позбавлення волі. Речениця обласної прокуратури розповіла, що колабораційну діяльність на Закарпатті кваліфікують як кримінальний проступок або як злочин за однією з частин статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України. Варто зазначити, що покарання за такі дії не пов'язане із позбавленням волі.